Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про особливості організації навчального процесу цьогоріч на Дніпропетровщині, перевірки шкіл та їх відповідність вимогам. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас. Вітаю вас. Пані Маргарито, як цього року планують працювати заклади освіти Дніпропетровщини, зважаючи на воєнний стан? Кожного року вибір щодо організації освітнього процесу належить засновникам, керівникам закладів освіти. Тобто на місцевому рівні територіальні громади вирішують, як буде працювати заклад цього року також. Звісно, це враховується і безпекова ситуація, і наявність укриттів у закладах освіти. Тому наразі ще мережа формується. Тобто це планується очна форма, змішана форма і дистанційна форма навчання, форма такого освітнього процесу. Але наразі ми очікуємо від Департаменту обласної освіти і науки щодо, звісно, от, кінцевої вже мережі. Так, все ж таки будуть три форми функціонувати цьогоріч, зважаючи так, звісно, на безпекову ситуацію. Так, звісно, як і минулого року, можливо, десь в якихось закладах вже збільшилась кількість укриттів, наприклад, так, тому що вони з кожним роком облаштовуються так все більше і більше в закладах освіти, тому буде це все враховуватись. Можливо, поряд заклади, які один з одним знаходяться поряд на певній відстані, будуть використовувати одне спільне укриття. Тобто ділитись, кожна громада так буде вирішувати питання на своєму місцевому рівні. Пані Маргарита, от яким чином Держпродспоживслужба контролює заклади освіти і в тому числі наявність укриттів? Держпродспоживслужба щорічно залучається до роботи комісії щодо визначення стану готовності закладів освіти до нового навчального року. Цей рік не є виключенням. Ми вже розпочали роботу, такі комісійну роботу, до цих комісій входять представники органів місцевого самоврядування, органи управління освітою, звісно, Держпродспоживслужба, ДСНС. І наразі протягом липня-серпня місяця Держпродспоживслужбою вже обстежено більше 200 закладів освіти. Так, на сьогоднішній день близько 60% керівників закладів освіти, засновників подали заявку щодо саме участі у роботі таких комісій. Надалі заявки надходять, так, надалі такі запити надходять щодо участі Держпродспоживслужби у визначенні стану готовності закладів освіти до роботи в новому навчальному році. Тобто робота триває, активна робота триває. І, звісно, що перш за все однією з функцій Держпродспоживслужби є забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя в закладах освіти, тому це питання є в пріоритеті і воно розглядається під час таких обстежень. Дякую. Які ж саме питання перевіряє Держпродспоживслужба у закладах освіти, зокрема ця комісія, яка перевіряє готовність закладів освіти до нового навчального процесу? Ну, от саме задля забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя заклади повинні виконувати вимоги медико-санітарних норм і правил чинних, так, які застосовуються саме для того чи іншого типу закладу освіти. Зокрема, це улаштування, забезпечення такими моментами, як організація повноцінного харчування, у разі, якщо цей заклад буде працювати за змішаною чи очною формами, забезпечення належного медичного обслуговування. Звісно, це забезпечення зросту, відповідно до зросту вікових особливостей, меблями, так оснащенням, для того, щоб це було і безпечно, і відповідало санітарним вимогам. Ну і взагалі дотримання заходів щодо виконання вимог чинного законодавства, зокрема, забезпечення санітарно-гігієнічного режиму, дезінфекційного режиму і протиепідемічного режиму, аби убезпечити дітей від інфекційної, неінфекційної захворюваності, яка виникає, як правило, дуже часто в організованих колективах, а надто коли діти тільки виходять от на навчання в вересні місяці. На самому початку так навчального року. Дякую. Що ж необхідно визначити, аби заклад отримав все ж таки позитивний висновок від Держпродспоживслужби щодо свого функціонування подальшого?
Ну, перш за все, звісно, це заклад може функціонувати лише при повному виконанні вимог санітарного законодавства. По-друге, це безпекова ситуація на сьогоднішній день. Так, вона є пріоритетним питанням. Це наявність укриття. Ну, звісно, у разі, якщо заклад працюватиме за змішаною чи очною формою навчання. Але таким своєрідним підтвердженням безпечного освітнього процесу є проведення лабораторно-інструментальних досліджень факторів навколишнього середовища в закладі освіти. Перш за все, це дослідження на фізико-хімічні та санітарно-мікробіологічні показники води питної, та яка є в закладі і яку планується використовувати для питного режиму, для приготування страв, ну, взагалі так, для організації харчування і, звісно, для дотримання особистої гігієни дітей і персоналу в закладі. Якщо один із цих пунктів не буде визначено у закладі освіти, то що тоді? Оскільки наразі участь у роботі таких комісій – це не є заходом державного нагляду, це комісійна робота, кожен член комісії визначає окремо, так, щодо можливості функціонування того чи іншого закладу. І ми надаємо під час такої комісійної роботи Держпродспоживслужба надає консультативно-методичну допомогу закладам освіти, аби покращити умови перебування дітей. У разі, якщо є якесь проблемне питання, звісно, ми інформуємо органи місцевого самоврядування, аби розробити спільні заходи для того, щоб заклад їх виконав і в подальшому функціонував без порушень з дотриманням санітарно-гігієнічних вимог. Дякую. Пані Маргарито, скільки на сьогодні вже перевірено закладів освіти і які ми маємо результати обстежень? На сьогоднішній день протягом липня-серпня місяця перевірено 206 закладів освіти на території Дніпропетровської області при залученні спеціалістів Держпродспоживслужби. Зокрема, також перевірено 216 найпростіших укриттів, які готуються до відкриття в закладах освіти. Робота, як я вже й говорила, продовжується в даному напрямку, тобто суб'єкти господарювання, керівники закладів освіти мають звернутися з офіційною заявою до органів Держпродспоживслужби, до головного управління, до територіальних органів для того, аби залучитись до роботи такої комісії. Були якісь певні зауваження до цих закладів? Можливо, щось, якісь нюанси їм треба врахувати, щоб надалі працювати? Звісно, зауваження є постійно, без цього ніяк немає. В процесі підготовки люди продовжують готуватися. Якщо є зауваження, спеціалісти Держпродспоживслужби після усунення цих зауважень повторно відвідують заклад для того, щоб впевнитись, що заклад дотримується всіх вимог. Тобто постійно проводиться робота щодо удосконалення функціонування таких закладів і при підготовці до нового навчального року і під час підготовки. Ми інформуємо, знову ж таки, органи місцевого самоврядування, органи управління освітою щодо таких проблемних, можливо, питань, щодо того, щоб вони долучилися до допомоги, скажімо так, у підготовці закладів освіти. Враховуються питання, які є на сьогоднішній день дуже актуальними. Це ті питання, коли заклади освіти перебувають на лінії фронту або поблизу лінії фронту, так, вони не всі мають змогу працювати навіть за змішаною формою навчання, не говорячи вже про очну форму навчання. Звісно, що враховується індивідуально по кожному закладу всі ці моменти. На сьогоднішній день це дуже складно, тим більше тим закладам освіти, які постраждали від обстрілів. Ми це все враховуємо, ми йдемо на зустріч, прописуємо спільні заходи з органами управління освітою для того, щоб все ж таки забезпечити дітям освітній процес на сьогоднішній день в умовах воєнного стану. Ну, ви не раз зазначили, що дійсно безпекові умови і ситуація в країні вимагає нових, так, підпорядкувань, треба відповідати цьому всьому. Ви перевірили вже 216 найпростіших укриттів. Чи покращила ситуація із ними цьогоріч, якщо порівняти з перевірками минулого року? Звісно, постійно найпростіші укриття, от протягом року, вони постійно відкриваються, постійно проводиться комісійна робота разом з ДСНС, разом з освітою для того, щоб
щоб забезпечити максимально комфортні умови дітям не тільки для того, щоб вони безпечно перебували так в закладі, щоб вони мали змогу сховатися під час повітряної тривоги, але й для того, щоб організувати в цих найпростіших укриттях саме освітній процес, щоб він продовжувався, щоб він не переривався. Є таким ще нюансом те, що дуже важко організовувати харчування, коли звучить повітряна тривога, і дітям треба спуститись в укриття і якось організувати знову ж таки це харчування чи в укритті, чи перервати його. Знову ж таки, спільно з управлінням освіти, з обласним департаментом управління освіти і науки, з Держпродспоживслужбою, ми сформували такі методичні вказівки щодо організації харчування під час воєнного стану, і керівники закладів освіти користуються цими методичними вказівками, і вони добре, що говорять, що їм це допомагає для того, щоб оптимально оптимізувати, скажімо так, умови перебування в умовах воєнного стану дітей в закладі освіти. Давайте трошки детальніше, які ж саме це методичні поради, як організовуватиметься харчування дітей у цьому навчальному році? Коли заклад освіти вже визначається відповідно до безпекової ситуації, визначається з формою організації освітнього процесу, чи це буде змішана, чи це буде очна форма, тоді вирішується питання щодо організації харчування в такому закладі. Чинними вимогами прописано те, що в закладі освіти має бути організовано щонайменше одне гаряче харчування, одноразове гаряче харчування, так, щонайменше, в залежності від часу перебування дітей в закладі. І коли вже заклад освіти визначається з кратністю харчування протягом дня, звісно ж, при наявності найпростішого укриття, так, то тоді вже також враховуються такі питання, як те, що заклад освіти може обрати різні форми організації харчування, різні способи організації харчування. Наразі чинне законодавство, воно передбачає такі способи організації харчування, як, наприклад, аутсорсинг чи кейтеринг. І прописані такі технологічні моделі щодо організації харчування. Це, можливо, організація фабрики кухні, базової кухні, опорної кухні. І вже керівники закладів освіти обирають, який спосіб організації харчування чи технологічна модель для них підходить. Тому що для того, щоб дотриматися логістики і інших безпекових питань, заклад освіти, наприклад, може організувати базову кухню або опорну кухню на базі свого харчоблоку і харчувати принаймні там декілька поряд закладів, які знаходяться в такій доступності, скажімо так. Може організовано бути те, що ця фабрика-кухня в себе готує певні ланчбокси і розвозить їх до цих найближчих закладів освіти. Так? Тобто тут різні варіанти, і знову ж таки керівник закладу освіти, аби забезпечити доступ до якісної їжі дітей, так, він повинен врахувати всі ці моменти, безпекову ситуацію і вже обрати для себе форму організації харчування. Але хочу зазначити, що незважаючи на те, яку форму організації чи спосіб організації харчування обере керівник закладу освіти, він повинен враховувати, що є певний перелік заборонених продуктів і компонентів для формування примірного меню і для формування асортименту буфетної продукції. Тому що також, якщо не організоване гаряче харчування, в закладі може бути організована реалізація буфетної продукції. Це таке не швидкопсувної продукції, так? Або цю продукцію можна також використовувати, харчувати нею дітей в укритті, тому що вона не є швидкопсувною. Але, незважаючи на спосіб організації харчування, повинно бути погоджене примірне 4-тижневе сезонне меню з Держпродспоживслужбою. Так же і асортимент продукції. Без такого погодженого меню заклади освіти можуть використовувати тільки те меню, яке рекомендоване Міністерством охорони здоров'я, яке є на офіційному вебсайті Міністерства охорони здоров'я. Але у разі, якщо буде воно використовуватись повністю. Наразі вже ми працюємо над тим, що ми погоджуємо. Так, Держпродспоживслужба отримує запити на погодження примірних 4-тижневих меню по закладам освіти. На сьогоднішній день по
закладам загальної середньої освіти вже розглянуто 544 таких примірних меню на осінній сезон, так, але відхилено від погодження 16% таких меню. І по закладам дошкільної освіти погоджено 216 меню, при цьому відхилено близько 25% наданих на розгляд меню. І хочу зазначити, що тут акцентую увагу керівників, засновників закладів освіти, що основними причинами, через які не погоджено примірне 4-тижневе меню, це є відхилення від споживання основних груп харчових продуктів, а також відхилення від показників енергоцінності, від складу, у складі страв це білків, жирів і вуглеводів, відповідно до тих певних вікових категорій, і це все має відповідати формування самого меню, асортименту буфетної продукції, має відповідати постанові 305, постанова це ухвалена Кабінетом міністрів України, і вона є основним документом, яким слід керуватися під час формування меню і під час організації харчування дітей. Ну і ще ж ми зауважу те, що при цьому при всьому у нас триває реформа шкільного харчування. Минулого року ухвалено стратегію реформування шкільного харчування, і при формуванні меню необхідно враховувати не лише чинне законодавство, але і ті заходи, які передбачені цією стратегією з реформування шкільного харчування, аби максимально наблизити це меню до такого здорового, скажімо, харчування, так, аби врахувати всі принципи здорового харчування і привчити дітей до здорових харчових звичок. Адже виконання цих заходів по реформуванню дозволить не лише забезпечити дітей повноцінним, безпечним, якісним харчуванням, але і зможемо ми убезпечити дітей від неінфекційної захворюваності, таких хронічних хвороб серцево-судинної системи, особливо ожиріння у дітей, так, і це допоможе, звісно, бути здоровішими дітям не лише зараз, але і вже в дорослому віці. Дійсно, на харчування треба зважати. От, пані Маргарита, от відхилено від погоджень кілька закладів щодо меню, так? Далі перевірятимуться, що вони повторно, адже до початку навчального року ще кілька тижнів лічених. Звісно, залишилось. Закладу надана відповідь. Ну, якщо так, воно відхилено, чи погоджено, в будь-якому випадку надається відповідь. Зворотній такий зв'язок. Але ми пояснюємо, чому, якщо воно відхилено, чому воно відхилено, з яких причин. І прописуємо те, що закладу необхідно до початку нового навчального року відкоригувати це меню і його перепогодити, тобто надати на погодження, на розгляд повторно. Без погодженого меню заклад не має права функціонувати. У разі, якщо заклад до початку навчального року не погоджує це меню, ми знову ж таки інформуємо органи управління освіти для того, щоб вони зі свого боку вже застосовували заходи впливу. Чи є крайній термін тривалості перевірок Держпродспоживслужбою закладів освіти? Взагалі, оскільки, знову ж таки, це не є перевірка, я наголошую, тому що це є комісійна робота, так, участь у роботі комісії задля визначення стану готовності. Зараз така ситуація, що заклад, той чи інший заклад, він може розпочати 1 вересня заочно, а потім через місяць перейти на іншу форму навчання. Тому Держпродспоживслужба при залученні, так, коли от тільки надходить клопотання, так, від закладу освіти щодо участі в комісії, тоді ми одразу реагуємо на це і беремо участь у роботі такої комісії. Тому це може тривати і протягом року, протягом і під час навчального процесу. Так у нас було і минулого року. Навіть взимку надходили запити щодо того, що заклад переходить на іншу форму навчання і створюється комісія щодо його контролю. Розуміло, дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про особливості організації навчального процесу цьогоріч на Дніпропетровщині, перевірки шкіл та їх відповідність вимогам. В гостях нашої студії була головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.